20 апреля. Суббота – один из самых спортивных и счастливых дней в Славутиче. 11:00 на Дружбе народов стартует юбилейный 30-й забег памяти героев Чернобыля. Через 1:05 финиширует первый полумарафонец, победитель юбилейного забега. Це, блін, класно, супер, да. Траса така, ну, легка. Я не побачив нічого в ній сложного. Рада. Перемогу планував? Да. Коли їхати? Да. А так легко. Ще нікого немає. Ми вже інтерв'ю скоро закінчимо. А ніхто не доганяє, так? Так, а там нікого й немає. Немає. Не було з ким змагатись. Угу. Так, тобто на полумарафоні якби суперників побачив, що не їхав? Було, не було з ким бігти, бо я вже там біг і ждав вже. Угу. Я вже бистро я вже не біг, я вже там і ждав. Угу. Ззаді мене там біг один чоловічок, він зараз буде вторий. Тоже мій другий зараз десь біжить. Организатор практически всех пробегов, лидер клуба любителей бега Славутича Валерий Сулимов кратко подводит итоги. Самое главное, что повезло с погодой, угу. Повезло с участниками. Есть довольно сильные спортсмены. Угу. И у нас все получилось с медалями, с красивыми, видите. Да. Вот. И электронная фиксация тоже. Электронная фиксация получилась. В общем, все срослось. И я думаю, что праздник удался. Все отлично. А в то время, как финишировал победитель нашего полумарафона в спорткомплексе «Олимпиец», наши футзалистки вырвали победу в финале чемпионата Украины по футзалу в первой лиге. Выиграли в упорной борьбе 5-4 у полтавчан. А почему так тяжело, спросили мы у тренера. Навантаження психологічне було, тобто перемога, вона вже рядом. І, в нас, звичайно, дуже мало таких от ігор психологічних, якби. Тобто, на відбірковому етапі все складувалось, можливо, трошки по-іншому. Тут ми почали впевнено, якби розрахунок 2-0, спокійно, потім знову ж таки ми отримали 3-0 і так далі. Вроді все. Але трошки от психологічно дівчата не витримують. Тобто немає таких, як чим більше ігор психологічних замість такого. Рівня, да. Ну, все рівно ми дійшли до фінального етапу, так як і планувалося. Тому величезна подяка дівчатам за самовіддачу. Зробили все, що могли. Вони в першу чергу виконали ту задачу, яка була перед вами поставлена. Якби виконали, причому виконали на 99%. Якби виконали на 100%, то я думаю, рахунок би був би трошки іншим. Да. Тобто десь невеличкі недоліки, але ми сподіваємось, перед півфіналом Кубку України ми все виправимо. Ну так, от я хотів сказати, що так, так не, не форсував ту ситуацію, яка виникала, давав текти своїм чердом для того, щоб дівчата відчули. Сам, так, відчули, і потім вони вже змогли реально мене слухати і розуміти, про що я їм говорю. Велика подяка вам за підтримку, за оперативну інформацію. Велика подяка нашим спонсорам компанії «Укртепло» за допомогу в організації, знову ж таки, виїздів і так далі на чемпіонат України, того ж самого Кубку України. Велика подяка всьому місту. Тому перемога всього міста. Все місто працювало, все місто давало нам можливості, і ми їх не підвели.
провели. Вот такой была спортивная суббота в Славутиче. Подробнее смотрите в новостях Славутича в среду.